Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Британське видання Financial Times із посиланням на власні джерела в українському керівництві стверджує, що у України немає більше обмежень щодо цілей на території Російської Федерації. Із посиланням на власного співрозмовника в українському керівництві, британське видання стверджує, що незабаром українські збройні сили зможуть бити по цілях на всій глибині території Російської Федерації, дійстуючи навіть до Сибіру. А це означає, звичайно, і на відстань до російської столиці Москви, і до тих так званих центрів ухвалення рішень, де військові злочинці на чолі з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним ухвалюють доленосні рішення по знищенню української цивільної інфраструктури, воюють з українськими жінками і дітьми. Очевидно, що люди, які ухвалюють такі людиноненависницькі рішення, а також офіси, де вони працюють, також є легітимними цілями для українських збройних сил. І якщо російське керівництво переконається, що його безпеці надходить кінець, у Москві будуть інакше ставитися до війни, яку Володимир Путін розпочав з Україною у лютому цього року. Вже неодноразово доводилося дискутувати щодо того, чи можливо навіть не виграти, а припинити цю війну в ситуації, коли російське політичне і військове керівництво буде почувати себе у безпеці. Ми навіть не говоримо про населення Російської Федерації. Абсолютно очевидно, що президенту Російської Федерації Володимиру Путіну та його соратникам начхати на російське населення і зруйнування на території Росії Володимир Путін буде використовувати лише для доказу того, що Росія має вести війну не на життя, а на смерть проти України, бо це навіть не війна проти України, а священна війна Російської Федерації проти Заходу на українській території. І у цій війні Росія має перемогти, щоб показати, що Захід не може зруйнувати підвалин її терористичної державності. Однак для російського керівництва набагато більше значення важить його власна безпека, ніж безпека звичайних громадян Російської Федерації. І ось тут можливість ризику з цією безпекою є серйозним ударом по майбутніх воєнних планах Володимира Путіна. Не варто не помічати, що сам російський президент, на відміну, скажімо, від українського, не поспішає відвідувати фронт, хоча могло б здаватися, що такі відвідини мали б бути використані його пропагандистськими службами із черговим доказом того, наскільки близький Володимир Путін до власної армії і народу. Однак, коли мова йде про безпеку, російський президент нехтує пропагандою. І таким чином зміни у можливостях української армії – це зміни у подальших планах Володимира Путіна. Яким чином Україна зможе діставати цілі аж до Сибіру? Очевидно, що мова може йти насамперед про модифікацію саме українських озброєнь. Західні союзники України неодноразово підкреслювали, що вони проти того, щоб зброя, яку вони постачають Україні для боротьби з російською агресією, використовувалася б для биття по території самої Російської Федерації. Очевидно, що Сполучені Штати та країни НАТО в цілому не хочуть ставати стороною конфлікту і втягуватися у конфлікт, який потенційно може перетворитися на ядерну війну із загибелью десятків мільйонів людей і закінченням цивілізації на просторах Євразії і Північної Америки. Однак разом із цим на Заході завжди підкреслювали, що російські військові цілі на території самої Росії, ці цілі, які використовують цю агресію проти України, це легітимні цілі для українських збройних сил, якщо для їхніх ударів використовується незахідна зброя. І тут, звичайно, західні союзники України не будуть нічого мати проти таких дій. До того ж, варто нагадати, що на Заході вважають територію
анексовану Російською Федерацією, Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку, області України, автономну Республіку Крим, невід'ємною частиною України з точки зору міжнародного права. І таким чином удари навіть з західної зброї по тих територіях з метою очистити її від російських загарбних та їхніх мерзенних найманців, колаборантів, є абсолютно припустимими діями з точки зору західних союзників України. А це також збільшує можливості України по звільненню якнаймога більшої частини території нашої держави від російських агресорів. І, звичайно, по зупиненню планів Володимира Путіна по окупації нових українських регіонів. Адже ми маємо усвідомлювати, що російський президент готується зовсім не до закінчення війни, а до окупації нових регіонів України тоді, коли у Росії з'явиться для цього необхідний мобілізаційний і технічний ресурс. І от саме це також є важливою ціллю українських збройних сил. Не допустити розгортання цього ресурсу. Не допустити знищення української воєнної і цивільної інфраструктури так, щоб полегшити це завдання агресору. І ключ до вирішення всіх цих проблем, він, звичайно, у можливостях ударів по російській території. У знищенні російських воєнних об'єктів. У знищенні російських воєнних заводів, які по 24 години виробляють зброю, яка має допомогти росіянам перемогти Україну і перетворити нашу країну на російську колонію, на частину території Російської Федерації. Ну і, звичайно, удари по центрах ухвалення рішень. Такі удари також ніхто не скасовував. Раніше Володимир Путін погрожував цими ударами українській стороні. Тепер Київ може абсолютно спокійно нагадувати про те, що військові злочинці з Росії, які є реальними спадкоємцями Адольфа Гітлера у цій війні, також можуть зазнати справедливого і швидкого покарання. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!